Традиційно холдинг «Автопланета» збирає разом ветеранів, тих, хто пройшов дорогами війни, відбудовував післявоєнну країну, творив і мріяв про сьогодення. Цьогоріч через карантин зустріч відбулась наприкінці травня, але і так очікували ветерани. Раз в год зустрітися з ветеранами, вспомнити свої бойові дні, дружбу, обговорити, значить, сьогодення. Это обязательно, они ждут этот день, чтобы встретиться, выпить 100 грамм армейских, поговорить и спеть фронтовую хорошую песню. Вже 10 років ветерани і діти війни збираються разом, аби згадати минуле і поспілкуватись з молодим поколінням, з тими, хто нині відповідальний за країну. Шановні наші ветерани, я бажаю вам міцного здоров'я. Я дуже-дуже рада бачити вас у бодрому стані. З вами завжди не тільки приємно, але ж і корисно спілкуватися. Я бажаю, щоб ваші діти, ваші онуки радували вас своїми досягненнями. Щоб ваші дні завжди були наповнені відчуттям щастя і радості. За вас, за велику перемогу. Дякуємо. Дякуємо. Линуть спогади і вірші. Служба моряка нелегка. Море мене научило грозні бурі шторма зустрічать. Саме синє в мірі чорне море моє. А чайки вокруг пролітають над водою. Моряков провожають домой. А жони їх з радістю зустрічають, обнімають. Героям побідою вернулись домой. Спасибо за здоров'я. Вони дають ветеранам можливість хоча б пообщатися між собою, вспомнити своє прошлое. Тим більше День Победы – це для всіх є праздник, а для них особливо. Ми дуже благодарні, тому що всі 10 і більше років нас приймають на 8 і 9 мая, к Дню Победы, компанія «Автопланета». Романов Роман Анатолійович. Володимир Куцей, голова Херсонської міської організації ветеранів, підкреслює важливість події, особливо в рік 75-річчя Великої перемоги у Другій світовій війні. Уважаемые коллеги, вы знаете, очень приятно, что мы сегодня в гостях у людей, которых в сердце есть место для памяти о тех, кто добыл эту великую победу. И благодаря таким людям, которые сегодня устроили эту встречу, которые устроят 10 лет подряд такую встречу в честь этого большого праздника, который был выстрадан, который был очень долгожданный, который светлым остался на всю жизнь. Мы очень им благодарны. За активну життєву позицію «Зв'язок поколінь» ветерани вручають подяки Роману Романову, засновнику холдингу «Автопланета», та Дмитру Іванову, генеральному директору підприємства. Это действительно легендарные люди. Это люди, которые прошли войну. Это люди, которые сделали так, чтобы сегодня родился тот молодой человек, который работает на любом предприятии Украины. И чувство благодарности и рождает у людей и дальше и энтузиазм, и потребность помогать близким, помогать окружающим. И, соответственно, хорошо и эффективно работать. Такі зустрічі поколінь важливі для молоді – досвід, для людей старшого покоління – усвідомлення їх ролі в житті країни, а для суспільства – відповідальність за ті процеси, що відбуваються.